мені дуже подобається Івано-Франківськ, і моєму чоловікові теж. А і він вважає, що це Європа, по-перше. І, а чоловіку це нагадує його дитинство. Така була Франція після війни. Що найбільше його вразило, це ця природа та чудові церкви, що оточує. Він вважає, що енергія і та душа людей, що перше побудували ці церкви, присутня до нашого часу.